Окремо хотів би зазначити фінансову ситуацію по НАК «Нафтогаз України». Не дивлячись на те, що Національна акціонерна компанія НАК «Нафтогаз України» отримала збитки від продажу газу для населення у розмірі близько 8 мільярдів гривень, так як газ для населення далі продається за ціною, яка нижче ринкової. Мова йде в першу чергу про соціальну норму. «Нафтогазу» за 9 місяців вдалося вперше, я не пригадую вже за скільки, напевно, десятків років, показати беззбиткову діяльність в цілому. І зроблено це за рахунок правильного менеджменту і керівника компанії, і за рахунок того, що компанія саме за рахунок реалізації газу промисловим споживачам і іншої діяльності скомпенсувала збитки, які вона отримала від продажу газу населення.